Ми з вами перебуваємо на території музею «Територія терору». На цій території під час війни було львівське гетто. А ще тут до 50-х років минулого століття була тюрма, одна з найбільших у Радянському Союзі. 3 роки тому на цій території історики відкрили музей. Творено 2 бараки. Ось ви бачите один з них. А також перед вами вагон-телятник, який є реплікою фактично тих вагонів, у яких людей вивозили звідси, з цієї пересильної тюрми, у різні регіони Радянського Союзу. Загалом у музеї 19 тисяч пам'яток. Ось ця невеличка кришталева ваза – подарунок від львів'янки. Раніше належала сім'ї євреїв. Під час переселення до львівського гетто родина просто на дорозі передала кришталевий виріб жінці як подяку за буханець хліба для дитини. Як вона казала, це вазочка ціною в життя. 150 найцінніших експонатів у музеї та й сама будівля оцифровані. Це необхідно, аби все це можна було відновити, якщо зруйнують росіяни своїми ракетами. Цей експонат відсканований в 3D форматі. Вона відтворена з точністю максимальною. У Львові хочуть оцифрувати загалом 2500 пам'яток архітектури. Місто Лева – лідер в Україні за кількістю історичних будівель. Унікальність Львова полягає в тому, що наше місто занесене до світової спадщини ЮНЕСКО. З 1998 року центральна частина міста, власне, є під охороною світової спадщини. Церкву Святого Андрія Первозваного, що розташована у центрі міста, працівники однієї з приватних компаній оцифрували ще на початку Великої війни. Тут, до прикладу, можна побачити, що це оцифровано як зовні, так і зсередини. Ми сканували 2 методами – фотограметрією і лазерним сканером. Всі ці фрески, які ми зараз бачимо, вони є дуже детально відскановані. І ми можемо там приближувати і розглядати якраз ці всі малюнки. В умовах війни сканувати об'єкти важко, кажуть спеціалісти. Для якісного цифрового відтворення будівлі необхідне зображення з дронів, але нині піднімати коптери у повітря без спеціального дозволу заборонено. Ми використовуємо якраз лазерний сканер, і також ми використовуємо фотоапарати, можемо деколи на вежу залізти, з вежі пофотографувати, тобто щоб хоч якось взяти і перекриття отримати. Наразі у Львові відскановано більш як 20 об'єктів, в області удвічі більше. Окрім сканування пам'ятки архітектури, у Львові захищають ось такими решітками. Їх можна побачити майже по всьому місту. Головне завдання таких конструкцій – вберегти історичні скульптури від можливих уламків ворожих ракет. Фахівців цифрової візуалізації цікавить не лише те, що перед очима. Зокрема, вони вже створили віртуальну модель Маріупольського драмтеатру, який російська армія знищила ще торік у березні. Зараз ми перейдемо всередину і можемо якраз побачити те, чого вже немає. Можемо зайти на сцену, подивитись. Тобто, загалом, у нас вийшло це зберегти. Модель театру спеціалісти створили завдяки раніше зробленим фото та відео. Понад півроку лише збирали необхідні матеріали. Але тепер усе як колись – коридори, колір стін і навіть люстри. Напевно, що тут також були люди. Просто тут ще нижче є підвал. І, як я розумію, ті люди, що були в підвалі, їм вдалося вижити, а отут все завалилось. Загалом в Україні 2500 музеїв, 150 тисяч бібліотек. Частину з них фахівці вже оцифрували. Скільки саме, у Міністерстві культури точної цифри не називають. Лише зазначають, сканування та створення віртуальної копії пам'яток – процес недешевий. Вартість оцифровування одного об'єкту вимірюється іноді в сотнях гривень, іноді в сотнях тисяч. Залежно від масштабу пам'ятки. Але платять за все здебільшого іноземні партнери. Переважно за кошти, звичайно, іноземних партнерів, тому що Україна не має спеціальних бюджетів. Взагалі дуже багато проєктів, які зараз реалізуються, вони йдуть через міжнародні механізми підтримки. Серед глобальних планів львівських фахівців з оцифровування – створити віртуальну модель міста Бахмут, що майже повністю знищене під час тривалих боїв. Щоправда, необхідних для цього відео та фотоматеріалів, а головне – грошей, наразі немає. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.